Дональд Трамп вдруге балотуватиметься на пост президента США у 2020 році. Про офіційний початок своєї передвиборчої кампанії він оголосив під час мітингу в Орландо, штат Флорида. Трамп пообіцяв, що продовжуватиме робити Америку великою та запевнив, що ніколи не підведе своїх виборців. Нагадаю, наразі для участі у президентській кампанії зареєструвалися 26 кандидатів. З них 24 від демократів і двоє, включно з Трампом, від республіканської партії. Голос за будь-якого представника демократичної партії, незалежно від того, якими гаслами вони прикриваються, це голос за зростання радикального соціалізму та руйнування американської мрії. Лише ми робимо те, що небагатьом під силу. Рухаємося вперед там, де це вважається неможливим. Заждіть, і ви ще не таке побачите наступні кілька місяців. Ми віримо в те, що наша країна має бути прихистком для законослухняних громадян, а не злочинних чужинців.